Сучасна електроенергетика – це не просто виробництво та споживання енергії, а безперервний процес змін і адаптації. Світовий енергетичний ландшафт трансформується прямо зараз. Від вітряків із сонячних панелей до розумних мереж і нових технологій збереження енергії. Ми стаємо свідками справжньої енергетичної революції. Світова енергетична галузь сьогодні стоїть на порозі грандіозних змін. Усе частіше можна почути про потребу переходу на зелену енергетику та відмову від викопних джерел палива. Чому це так важливо? По-перше, екологічна криза стає все відчутнішою. Танення льодовиків, підвищення рівня світового океану та зміни клімату змушують людство шукати нові способи отримання енергії, які не шкодитимуть планеті. Окрім екологічного аспекту, сучасне суспільство очікує на доступ до дешевої, стабільної та чистої енергії. Уявіть, щодня людство споживає 24 петавати енергії. Це приголомшлива цифра, якщо порівнювати її з випромінюванням сонця. Сонце генерує таку ж кількість енергії всього за 1/10 секунди. Але головна проблема полягає не у тому, скільки енергії доступно, а у способах її видобутку, збереження та розумного розподілу. Вирішити ці завдання допомагають інновації. Концепція розумної електроенергетики передбачає застосування штучного інтелекту та сучасних технологій для оптимізації роботи енергетичних систем. Завдяки цим розробкам енергомережі можуть не лише прогнозувати попит на електроенергію залежно від часу доби чи погодних умов, а й автоматично перенаправляти потоки енергії в разі аварій чи перевантажень. Такі розумні мережі вже активно використовуються у Сполучених Штатах Америки, країнах Європейського Союзу та Японії. Вони допомагають скоротити втрати енергії, запобігти відключенням і знизити навантаження на мережі. Уявіть собі енергосистему, яка сама вирішує, де саме зараз потрібна найбільша кількість енергії, а де можна її тимчасово обмежити, щоб уникнути аварії. У майбутньому такі системи стануть основою не лише для побутового електропостачання, а й для зарядних станцій електромобілів, розумних будинків та навіть цілих міст. Сьогодні ж світ енергії лише починає цей захопливий шлях перетворень, що мають на меті зробити наші міста чистішими, а життя комфортнішим. Генерація електроенергії завжди була основою сучасної цивілізації. Однак у 21 столітті акценти змінилися. Головною метою стало виробництво чистої енергії, яка не шкодить довкіллю. Відновлювані джерела тепер стають символом технологічного процесу та нової епохи енергетики. Цікаво, що інновації у цій галузі часто поєднують технології з культурними ідеями. У Китаї побудовано сонячну електростанцію у формі панди. Величезні панелі розташовані так, щоб утворити зображення милої тварини, яку видно навіть із висоти пташиного польоту. Цей проєкт не тільки генерує електроенергію, а й слугує символом важливості екологічної свідомості. Окрім сонячних станцій, великого поширення набувають вітрові ферми. Сучасні вітряки настільки потужні, що лише одна турбіна здатна забезпечити електрикою ціле містечко. А що щодо моря? У Великій Британії вже тестують так звані приливні ферми, які використовують силу океанських хвиль та приливів для виробництва електроенергії. На Гаваях своєю чергою працює унікальна установка, яка перетворює різницю температур між поверхневими та глибинними шарами океану на електричну енергію. Водневі технології також виходять на передову. У Німеччині вже запускають водневі електростанції, які можуть стати основою екологічної економіки майбутнього. Водень – це паливо, яке при згорянні виділяє лише воду, тож воно є повністю екологічним
екологічним. Такі проєкти демонструють, що інновації можуть не лише забезпечити нас енергією, а й захистити нашу планету. Передача та розподіл електроенергії – це складна і важлива частина енергетичної системи, яка стикається з численними викликами. Однією з головних проблем є нерівномірність генерації та споживання електроенергії. Великі міста, які споживають понад 70% електроенергії, часто знаходяться далеко від її джерел, таких як гідроелектростанції або вітряні ферми. Це створює складнощі для ефективної передачі енергії. Значну проблему становлять втрати енергії під час її транспортування. За даними Міжнародного енергетичного агентства, щороку через неефективність електромереж втрачається приблизно 8% виробленої енергії. Для боротьби з цим використовуються високовольтні лінії передачі постійного струму. Вони дозволяють значно зменшити втрати під час передачі електрики на великій відстані. Цікаво, що найдовша у світі високовольтна лінія розташована у Китаї. Її довжина перевищує 3000 кілометрів, і вона передає електроенергію з гідроелектростанцій до густонаселених мегаполісів із мінімальними втратами. Ще одна важлива тенденція – децентралізація енергетичних систем. Завдяки цьому малі локальні електростанції можуть забезпечувати потреби цілих громад, зменшуючи залежність від великих централізованих об'єктів. Такі рішення роблять енергетичні системи більш стійкими до перебоїв та катастроф, адже локальні мережі легше контролювати та обслуговувати. Сталий розвиток – це комплексний підхід, що включає екологічну, соціальну та економічну стійкість енергетичних систем. Головна ідея полягає у створенні енергетики, яка задовольняє потреби сучасного суспільства, не ставлячи під загрозу майбутні покоління. Відновлювані джерела енергії, як от сонячні панелі та вітрові турбіни, стали символами цього руху. Особливо важливими вони є для країн, що розвиваються, де електрифікація віддалених регіонів часто залишається проблемою. Завдяки доступності та зниженню цін, сонячні панелі стали ефективним рішенням для забезпечення електроенергією громад, які раніше не мали до неї доступу. Однак навіть відновлювані джерела енергії мають свої виклики. Хоча під час експлуатації вони майже не створюють шкідливих викидів, процес їх виробництва нерідко супроводжується значними викидами вуглекислого газу. Це стосується добування рідкісних металів та складних виробничих процесів. Уряди та компанії працюють над створенням зелених виробничих ланцюгів, щоб мінімізувати цей вплив. Цікаво, що Норвегія демонструє приклад сталого підходу навіть у традиційно брудних галузях. У цій країні діє програма, за якою електроенергія для нафтогазової промисловості постачається виключно з відновлюваних джерел. Це дозволяє скорочувати викиди вуглекислого газу навіть там, де це здавалося неможливим. Перспективи розвитку електроенергетики визначаються сучасними технологічними трендами, які змінюють уявлення про генерацію, передачу та споживання енергії. Одним із ключових напрямків є активна інтеграція штучного інтелекту. Завдяки йому стає можливим прогнозувати пікові навантаження, вчасно виявляти несправності та автоматично регулювати роботу мереж для забезпечення максимальної ефективності. Водневі технології також набирають обертів. Водень розглядається як майбутнє паливо, яке може забезпечити значну частку світової енергетики без шкоди для довкілля. У Європі вже будуються водневі електростанції, а цілі країни розробляють дорожні карти для переходу на використання зеленого водню. Одна з найбільш амбітних ідей майбутнього – це створення світової електромережі. Це
глобальна мережа, яка дозволить передавати електроенергію між континентами. Таке рішення забезпечить стабільність постачання навіть у кризові моменти, коли локальні джерела енергії можуть не впоратися із навантаженням. Цікавий приклад вже існує між Великою Британією та Норвегією. Підводна високовольтна лінія довжиною понад 700 кілометрів дозволяє країнам обмінюватися електроенергією залежно від її надлишку чи дефіциту. Коли у Норвегії надлишок гідроенергії, вона постачається у Велику Британію, а у періоди сильних вітрів британська електроенергія надходить у зворотному напрямку. Адаптація до кліматичних змін стає ще одним важливим викликом. Підвищення температури знижує ефективність багатьох електростанцій, а екстремальні погодні явища стають причиною аварій та перебоїв у мережах. Але це стимулює розробку нових рішень, здатних витримувати складні кліматичні умови та зберігати стабільність енергопостачання. Що ж, давайте підсумуємо. Сучасна електроенергетика розвивається стрімко, прагнучи поєднати сталий розвиток, екологічність і ефективність. Інновації, як от воднева енергетика, інтелектуальні мережі та глобальні проєкти відкривають нові горизонти для людства. Однак галузь стикається з викликами, що потребують креативних рішень і міжнародної співпраці. Якщо цей матеріал був для вас корисним, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!